Василь Шевчук робить у снігу заглибину у свій зріст. Він готується до встановлення нового рекорду. Це буде вже п'ятий рекорд взагалі, але зимою то буде другий рекорд. В грудні, 5 грудня був рекорд роздітий і босяком бігав ваше озеро Тернопіль, то близько 10 кілометрів. Ну і зараз поки що зима, користуючись таким моментом, ще думаю такий рекорд зробити. Ну, в снігу полежати, повністю накрити з головою. Хочу показати, що то можна без таблеток, без аптеки обійтися, загуртовуйтесь. Василь Шевчук лягає у заглибину і прикриває обличчя капелюхом. Андрій Балабух засипає свого колегу-рекордсмена снігом. Може, починай зліг. Таймер включаю. Під цим сніжним покровом Василь Шевчук має пролежати як мінімум 10 хвилин. Тернополяни, які прийшли побачити рекорд, підтримують Василя Шевчука вигуками. Поки Василь Шевчук лежить під снігом, Андрій Балабух встановлює персональний рекорд під назвою «Сталеве серце». На це йому знадобилося трохи більше хвилини. Це перший рекорд. Хотів швидше, але швидше не годно. Буду ще більше, якщо знайдемо, якщо нам зроблять ще грубші і більші, то будемо з грубших і більше. Бо вже більших і грубших немає цвях. Василь Шевчук продовжує лежати під снігом. Коли секундомір відлічує 20 хвилин 6 секунд, чоловік припиняє експеримент. Ой, файно. Зараз дінуся. Молодченка. Це взагалі, це просто супер, результат просто супер. Я дуже горда за наших українців, ви знаєте, тому що вони всюди встигли, вони вміють виробляти гарні товари, вони талановиті, як бачите, талановиті у всьому. З великим задоволенням вручаю рекорд найтриваліше перебування людини 20. Під снігом з головою і без одягу в історії Тернополя. Рекорд. На найшвидше зав'язування руками двох сталевих цвяхів. Вийшло в нас хвилина і 11 секунд. Вітаємо! Любов Гадомська, Юрій Багрій. Новини.